Емоційне вигорання – одна з найбільших проблем фронтових волонтерів. Особливо тих, хто їздить у зону АТО вже не перший рік. Дуже цікава тема, як жити далі нашим волонтерам, які протягом 3 років намагалися допомогти іншим. Можливо, дійсно ми сьогодні навчимося, аби щось дізнаємося нове для себе. Зрозуміємо, як допомогти собі. На 4-й рік, звичайно, деякі зміни в динаміці і їхньому загальному психічному стані спостерігаються. В тому числі і результати зараз будемо слухати, як у них зі здоров'ям, як загальний тонус. Тож, під час тренінгу учасники розповідали про себе та власні почуття, а також вчилися долати психологічні навантаження. Спеціалісти радять раз на півроку зупинятися, щоб почути себе. Адже у повсякденних справах люди часто забувають про власні потреби. Коли людина відчуває сильну втому, або фізіологічна якась симптоматика починає заважати людині адекватно сприймати повсякденність, в такому випадку я завжди рекомендував і буду рекомендувати призупинитися на короткий час. Дехто відвідав тренінг не тільки для того, щоб розібратися зі своїм емоційним станом. Так Ганна, волонтер з Павлограда, приїхала сюди, аби перейняти досвід і у подальшому організовувати такі заходи в рідному місті. Нам цікаво послухати досвідчену людину, щоб надалі застосувати її знання для організації в Павлограді таких груп допомоги. Бажаючих потрапити на такий тренінг чимало, адже в області багато волонтерів, а тема актуальна. Проте психотерапевт не може працювати з великими групами. Зважаючи на це, облдержадміністрація запланувала декілька таких зустрічей. Наступна – у лютому. Для участі необхідно зареєструватися в обласному центрі допомоги учасникам АТО. Охочих досить багато, і це добре, коли люди приходять на подібні заходи. Добре, що є психотерапевти, які готові безкоштовно допомагати всім, хто так чи інакше стикається в роботі з учасниками АТО. У тренінгу взяли участь більше 40 волонтерів. Валерія Бовша за матеріалами Дніпропетровської облдержадміністрації. Новини 11-го каналу.